І 225-й штурмовий батальйон продовжує публікувати відео знищення російських піхотинців у Курській області за допомогою FPV-дронів. В одному із випадків нашим операторам БПЛА вдалося ліквідувати диверсійну групу противника, яка намагалася облаштувати засідку українським бійцям. Її було виявлено і знищено за допомогою ударного гексакоптера. І ще в одному випадку дрон «Мавік» вполював кількох російських піхотинців, які намагалися непомітно пересуватися між будівлями приватного сектора. Обидва ролики зняті у селі Ольгіно.